Розділ сьомий: кілька силуетів у цій сутіні. Протягом шести років, від 1819 до 1825 настоятелькою в малому Пікпюсі була мадмуазель де Блемер у чернецтві мати Інокентія. Вона походила з роду Маргарити де Блемер, авторки життя святих ордену святого Бенедикта. Вона була обрана вдруге. То була жінка років шестидесяти, коротенька, товста. Яка співала, мов натріснутий глек, каже, наведений нами лист, але добра істота єдина весела на цілий монастир, за що її всі обожували. Вона мала багато спільного з своєю родичкою Маргаритою, мадам Дасіє, їхнього ордену, була освічена, начитана, вчена, розумілась на всьому, любила історію, була нашпигована латинською мовою, напхана грецькою. Наповнена єврейською, словом, більше бенедиктинець, ніж бенедиктинка. Помічницею її була стара, майже сліпа черниця, іспанка, мати Сінерес. З поміж матерів гласних найбільше поважали матір святу Гонорію, скарбника, матір святу Гертруду, завідувачку послушниць, матір святий Ангел, її помічницю, матір благовіщення ризничу. Матір святий Августін, доглядачко в Лазареті, єдину злу черницю на весь монастир, Потім матір святу Мехтільду, Мадмуазель Говен, зовсім молоду, з чудовим голосом, матір ангелів, мадмуазель Друе, яка була раніше в монастирі Божих дів і в монастирі скарбів між Жізором та маньї, матір святий Жозеф, Мадмуазель Декого Людо. Матір Сіфуентес, яка не зносила суворих правил, матір співчуття, Мадмуазель де Мільтьєр. прийнята всупереч правилам у 60 років, дуже БАГАТА матір проведіння. МАДМуазель ЛоДіньєр. Матір Введення. МАДмуазель де Сігуенса, що була настоятелькою в 1847 році, нарешті матір святу Селіну. Сестра скульптора Чараккі, яка збожеволіла, і матір святу Шанталь Мадмуазель де Сьозон, яка теж збожеволіла. Серед найгарніших черниць була чарівна дівчина 23 років з острова Бурбона, яка походила від кавалера Рос, в мирі звалася Мадмуазель Рос, а в монастирі мати Вшестя. Мати свята Медхільда, яка завідувала хором та співами. Любила притягати туди і пансіонерок. Звичайно, вона підбирала серед них усю гаму, тобто брала семеро дівчат від 10 до 16 років включно, розставляла їх по голосах та по зросту, вишикувавши в ряд, починаючи від наймолодшої і до найстаршої. Коли глянути на них, то це скидалось немов на сопілочку з молодих дівчат на якусь своєрідну живу флейту пана, зроблену з ангелів. З послушниць пансіонерки любили найбільше сестру святої Фразі, сестру святу Маргариту, сестру святу Марту і сестру святий Мішель, довгий ніс якої викликав у них веселий сміх всі ці жінки поводилися з дітьми дуже ласкаво, черниці були суворі лише до себе, опалювали тільки пансіон, де їжа, порівняно з монастирською, була вишуканою. Дбали про вихованок усіляко, але якщо дівчинка, проходячи повз черницю, заговорила з нею, та ніколи не відповідала це правило мовчання призвело до того, що дар слова був одібраний у людей і переданий неживим речам говорив то дзвін, то бубонець садівника, дуже лункий дзвоник біля воротарки, який чути було в усьому будинку. Різним дзвонінням, своєрідним телеграфом сповіщав про всі функції матеріального життя і в разі потреби кликав до приймальні ту чи іншу черницю. Для кожної особи і для кожної речі були свої удари. Один і один мала настоятелька, її помічниця один і два, п'ять і шість означали початок занять, вихованки, замість того, щоб сказати іти до класу. Завжди казали Іти в п'ять шість. Чотири і чотири були вдари мадам де Жан Ліс. Їх чули часто це диявол на чотирьох, говорили немалосердні дівчата. Дев'ятнадцять ударів сповіщали про важливу подію відкриття воріт, величезної залізної дошки, яка поверталась на своїх завісах тільки перед архієпископом, за винятком його і садівника. У монастир не входив жоден чоловік. Пансіонерки все ж бачили ще двох священника Абата Банеса, старого і гидкого, на якого вони могли дивитися крізь грати, і вчителя малювання, пана Ансьо, що його читаний уже нами лист називав паном Ансьо і кваліфікував як бридкого горбуна. Ми бачимо, що чоловіків добирали. Ось який був цей цікавий монастир. Розділ восьмий. лапідес. Після сердець камані Описавши моральну фізіономію монастиря. Корисно буде кількома словами вказати і на його зовнішній вигляд. Деяке уявлення про нього читач уже має. Монастир Малий Пікпюс Сен Антуан майже цілком заповняв усю трапецію, утворювану перехрещенням вулиці Полонсо, вулиці Друамюр, провулка Пікпюс і Тупека, зазначеного на старих планах під ім'ям вулиці Омаре. Ці чотири вулиці. Оточували трапецію, немов ровом, монастир складався з кількох будинків і саду. Головний будинок був рядом окремих будівель, які з висоти пташиного польоту давали досить правильну фігуру ге. Довге коліно її займало весь відрізок вулиці Друамюр між провулком Пікпюс і вулицею Полонсо. Коротке коліно являло собою високий, сірий, строгий фасад. Що виходив на провулок пікпюс. В кінці короткого коліна були ворота номер 62 посередині фасаду були білі від пороху, старі, вкриті павутинням двері, які відчинялись на годину другу в неділю, або в тих рідкісних випадках, коли з монастиря виносили труну черниці, то був загальний вхід до церкви. Ріг Г був зайнятий квадратною залою, яка правила за склад що його черниці називали коморою. У довгому коліні містилися келії матерів, сестер і послушниць, у короткому була кухня, трапезна з галереєю і церква. Між ворітьми номер 62 і рогом тупика Омаре був пансіон зовні його не було видно решту трапеції займав сад, який лежав значно нижче від рівня вулиці Полонсо. І тому мури його зсередини були вищі, ніж з вулиці. Сад, злегка підіймаючись до свого центра, утворював там горбок, на якому росла конусоподібна гостроверха ялина, від неї, немов від центра щита, ішли чотири великі алеї, і по дві між ними вісім маленьких. Отож, якби обвід саду був колом, то геометричний план алей нагадував би хрест. Покладений на круг. Усі алеї закінчувались біля морів саду дуже неправильної форми і тому мали різну довжину. Алеї були обсаджені смородиною. Алея високих тополь ішла в глибині саду від руїн старого монастиря на розі вулиці Друамюр до будинку малого монастиря на розі тупика Омаре. Перед малим монастирем був так званий малий сад. Додавши до всього цього двір, різні роги, утворювані внутрішніми будівлями, тюремні мури, а замість перспективи довгу чорну лінію дахів на другому боці вулиці Полонсо, ми можемо повнотою уявити собі, чим був монастир бернардинок Малий Пікпюс 45 років тому. Цей святий монастир стояв саме на тому місці, де між чотирнадцятим і шістнадцятим століттям. Відбувалась славетна гра у м'яч, і що звалась тоді Кублом одинадцяти тисяч дияволів. А проте всі ці вулиці належали до найстаровинніших у Парижі. Імена Друа Мюр і Омаре дуже давні, але вулиці, які носять їх, куди давніші. Тупик Омаре звався колись Провулком Могу, а вулиця Друа Мюр називалася Шепшиновою вулицею, бо Бог. Створив квіти раніше, ніж люди стали обтісувати камені. Розділ 9. СТО Років В нагруднику. Докладно розповівши про те, чим був колись монастир малого Пікпюса. І насмілившись відчинити вікно до цього таємничого притулку, ми просимо читача дозволити нам ще один маленький відбіг, не зв'язаний з темою цієї книги. Але характерний і корисний тим, що він покаже нам декілька оригінальних фігур. І в самому монастирі жила в ньому одна сторічна стара, яка перейшла з аббатства фонтевро. Перед революцією вона була мар'янкою. Вона багато говорила про пана Романіля, міністра юстиції при Луї XVI, і про дружину голови якоїсь установи, мадам Дюпла, її добру знайому. При всякій нагоді вона згадувала ці два імені. Вона розповідала дива про аббатство Фонтевро. Це, казала вона, був не монастир, а справжнє місто, навіть з вулицями. Говорила вона з пікардійською вимовою, що смішило пансіонерок. Щороку вона врочисто поновлювала свою обітницю і, приносячи присягу, казала священникові, Монсеньор святий Франсуа приносив її монсеньорові святому жульєну. Монсеньор святий жульєн приносив її монсеньорові святому Евзебію. Монсеньор святий Евзебій приносив її монсеньорові святому Прокопу. І так далі, і так далі. А я приношу її вам, панотче. Пансіонерки сміялись під своїми покривалами, і їхній чарівний сміх змушував супити брови матерів гласних. Іноді стара розповідала різні історії. За її юності, казала вона, бернардинці ні в чому не поступались мушкетерам, це говорило все XVIII сторіччя розказувала вона і про шампанський та боргунський звичай чотирьох вин, який існував перед революцією. Коли який небудь вельможа, маршал Франції, принц, герцог або пер проїздив через бургунське чи шампанське місто. Міські старшини виходили вітати його і підносили чотири срібні кубки з чотирма різними сортами вина. На першому був напис мавп'яче вино, на другому лев'яче вино, на третьому бараняче вино, і на четвертому свиняче вино. Ці чотири написи означали чотири етапи, якими спускається вниз, напиваючись людина перший етап сп'яніння звеселяє. Другий сердить, третій задурює, четвертий обертає на тварину. В шафі під ключем у неї переховувалась якась таємнича річ, що їй стара складала велику ціну. Статут фонтевро не забороняв цього, тієї речі вона не показувала нікому вона замикалася у своїй кімнаті правила дозволяли їй це коли хотіла подивитись на свою дорогоцінність. А ледве почувши чиїсь кроки в коридорі, зачиняла шафу з усією швидкістю, на яку здатні були її старечі руки. Її часто запитували про це, але вона завжди така балакуча зараз же замовкала найцікавіші відступали перед її мовчанкою, а найенергійніші перед її впертістю. Для всіх, хто нудився світом або не мав діла в монастирі. Це теж становило тему для розмов. Що то за скарби були в старої напевне, якась свята книга, може, рідкі чотки, якась частина мощей. Всі губилися в здогадах. По смерті старої до шафи підбігли швидше, мабуть, ніж треба було, і відчинили її. Там знайшли річ, загорнену, немов священний дискос у полотно то було фаянсове блюдо. З намальованими на ньому амурами, які летіли, тікаючи від аптекарських учнів, озброєних колосальними клістерами. В цій сцені переслідування було багато комічного одного з пригарних амурчиків уже майже цілком настромили на клістерну трубку він ще пручається, вимахує крильцями і намагається летіти, але учень сміється сатанинським сміхом. Мораль Кольки в шлунку перемагають кохання. Це блюдо і дійсно дуже цікаве, яке може мало за честь надихнути мольєра, існувало ще у вересні 1845 року. Воно продавалось в одного торговця старими речами на бульварі Бомарше. Ця симпатична жінка відмовлялась приймати будь кого з марян, бо, казала вона, приймальня завжди мала сумний вигляд. Розділ 10 походження постійного поклоніння. Але ця майже надмогильна приймальня, яку ми намагались змалювати, подробиця місцевого порядку. По інших монастирях приймальні не мають такого суворого вигляду, у монастирі на вулиці Тампель що належав, правда, до іншого ордену. Замість чорних віконниць були коричневі завіски, підлога в кімнаті була паркетна, вікна прикрашали білі муслінові гардини, по стінах висіли різні картинки в рамках, і серед них портрет Бенедиктинки з відкритим обличчям, зображенням квітів, і навіть голова якогось турка. Саме в цьому монастирі на вулиці Тампль росло те індійське каштанове дерево, що його вважали за найкращий і найбільший каштан у Франції, і милі люди XVIII-го сторіччя казали, що воно батько всіх каштанів королівства. Ми сказали, що в цьому тампльському монастирі жили бенедиктинки постійного поклоніння, зовсім не схожі на цистеріанок. Цей орден постійного поклоніння не дуже давній і існує не більше, ніж 200 років. У 1649 році на протязі кількох днів у Парижі в двох церквах Сен-Сюльпіс і Сен-Жан на Гревській набережній були осквернені святі дари це жахливе і рідке кощунство зворушило ціле місто. Настоятель, головний вікарій Сен-Жермен пре Звелів улаштувати врочисту процесію з участю всього свого духівництва службу правив папський нунцій, але таке покутування не задовольнило двох достойних жінок мадам Куртен, Маркізу де Бук, і графиню де Шатов'є. образа, заподіяна найбільшим святощам вівтаря, не давала спокою цим двом святим душам і відпокутувати їх на їхню думку. Могло б тільки постійне поклоніння в якому небудь жіночому монастирі. Обоє вони пожертвували одна в 1652, друга в 1653 році значні суми матері Катрін Де Бар, бенедиктинці на заснування монастиря ордену святого Бенедикта. Перший дозвіл на це дав матері Катрін Де Бар пан Демец, абат сен жерменський Поставивши за умову, що туди прийматимуть тільки тих жінок, які принесуть з собою по 300 ліврів ренти, тобто 6 тисяч ліврів капіталу. Після Абата Сен-Жерменського патентні грамоти монастиреві дав король, а фінансова палата і парламент у 1654 році затвердили і хартію Абата і королівську грамоту. Ось звідки походить. І як затверджений орден Бенедиктинок постійного поклоніння в Парижі. Перший монастир їх був наново збудований на вулиці Касет коштами пані Дебрук і Дешатов'є. Цей орден, як бачимо, не змішувався з бенедиктинками цистерянками, він підлягав абатові сен жермен де пре так само як черниці ордену святого Причастя підлягали генералові єзуїтів, а сестри милосердя. Генералові Лазаристів зовсім відрізнявся він і від ордену бернардинок Малого Пікпюса, внутрішній устрій якого ми щойно показали. В 1657 році папа Олександр VII спеціальним пастирським посланням дозволив бернардинкам малого Пікпюса здійснювати постійне поклоніння як Бенедиктинкам святого Причастя. Але ордени ті все ж залишалися різними. 11. Кінець малого Пікпюса. Від початку реставрації монастир на малому підпюсі став занепадати і сходити на нівець, чого після 18 століття сторіччя зазнали всі релігійні ордени. Споглядання. Так само, як і молитва становить потребу для людства, але подібно до всього, чого торкнулася революція, воно перетворюється, Із елементу, ворожого людському прогресові робиться елементом, що сприяє йому. Монастир на малому пікпюсі швидко безлюднів. У 1840 році малого монастиря вже не було не було вже пансіону, не було ні старих жінок, ні молодих дівчат. Перші вмерли, другі постаріли Воля верунд, тобто відлетіли. Статут постійного поклоніння лякав своєю суворістю. Орден не поповнювався. В 1845 році вступали ще іноді послушниці, але ніхто не постригався. Сорок років тому черниць налічувалось щось із сто, п'ятнадцять років тому їх лишалося тільки двадцять п'ять. Скільки їх тепер. У 1847 році настоятелька була молода ознака обмеженості вибору вона не мала й сорока років. У міру того, як зменшувалася кількість черниць, збільшувались труднощі для них, обов'язки кожної ставали тяжчими. Видно було, що наближається момент, коли нести важкий статут святого Бенедикта залишиться якась дюжина втомлених, зігнутих плечей. А тягар його великий і необлаганний як для небагатьох, так і для багатьох. Він давить, роздушує, і вони вмирають. За той час, коли автор цієї книги жив у Парижі, померли двоє їх одна мала 25, друга 23 роки. Остання може сказати, як Юлія альпінула Хік яцео, віксіаннос віґінті етрес. Тобто Тут я лежу, прожила 23 роки. Через цей занепад монастир і відмовився від виховання дівчат. Ми не могли проминути цей незвичайний, невідомий, похмурий будинок, не зайшовши туди і не провівши з собою тих, хто супроводить нас і слухає може, на користь для декого, сумну історію Жана Вальжана. Ми проникли в це братство. З його старовинними обрядами, що здаються тепер такими новими, це Хортус конклюсус зачинений сад. Ми говорили про це незвичайне місце з подробицями і пошаною, оскільки подробиці сумісні з пошаною. Ми не все розуміємо, але нічого не ображаємо ми однаково далекі і від звеличань Жозефа Деметра, який вихваляв навіть ката, і від глузувань Вольтера, який сміявся. Навіть з розп'яття. Вольтер зазначимо мимохідь, тут нелогічний, бо він захищав би Христа так само, як захищав каласа. А що репрезентує собою розп'яття для тих, хто не визнає надлюдського перевтілення, вбитого мудреця? В XIX -му сторіччі релігійна ідея переживає кризу люди відвикають від дечого, і це добре аби, відвикаючи від одного. Привчались до іншого в серці людському не може бути порожнечі дещо руйнується. Це добре за умови, що руйнування супроводжується відбудуванням. А тим часом вивчаймо речі, яких уже нема знати їх треба, хоча б для того, щоб уникати їх. Підробки минулого набувають фальшивих імен і люблять називатися майбутнім. Цей привид минуле. Здатний підробити собі паспорт, пам'ятаймо про пастки, не будемо довіряти. У минулого є обличчя, суєвір'я і маска, лицемірство. Відкриємо його обличчя і зірвемо з нього маску. Щодо монастирів, то це питання складне цивілізація засуджує їх, свобода їх захищає.